Розпочинаємо випуск із події, яка забрала життя 4 людей. Усі вони їхали в автомобілі «Тойота», який зірвався з греблі, упав у ставок і потонув. Трагедія сталася 12 січня після 7 вечора в селі Вишневому П'ятихатського району. Надзвичайники констатують, за лічені секунди позашляховик опинився на 3-метровій глибині та ще у 5 метрах від берега. Шансів вижити заблоковані всередині люди не мали. Причину аварії мають встановити після проведення чисельних експертиз. В автомобілі переміщувалась подружжя, їх дівчина, дитина, дівчина 2005 року народження, а також попередньо родичка цієї сім'ї, це кума. Сама ділянка, вона не аварійна, там нормальна дорога, тому яким чином водій не впорався з керуванням, будуть встановлювати правоохоронці.